Вітаємо вас на телеканалі «Імпакт». Ми говоримо про служіння та про життя Божих людей. Честь має представити мого друга Сергій Амелін. Вітаю вас. Вітаю щиро. Мир вам. Коротенька візитка. Сергій Амелін – капелан, волонтер, депутат Дніпровської ради, керівник благодійного фонду «Об'єднані заради миру». Одружений, має двох діточок, члени церкви ЄХБ «Відродження», місто Дніпро. Сергій, дуже приємно, ти не перший раз в Америці, там другий, третій. Так. А розкажи, будь ласка, на сьогоднішній день твоя подорож до Америки, в чому ви були учасниками? Да, друзі, доброго дня ще раз. Це моя вже третя подорож. Вдруге був запрошений урядом, конгресменами США, конгресу на національний молитовний сніданок в Вашингтон-ДІСІ, де була можливість вдруге в цьому році розповісти про Україну, молитись за Україну, де була можливість розповісти про наше капеланське служіння, гуманітарне служіння. Там були форми гуманітарний і капеланський. Були представлені капеланське служіння, як вже ті, хто капелани, які в штаті вже працюють, як військовослужбовці, і капелани-волонтери, і ось і тут друзі запросили трошки відпочити і побути тут трошки у вас, поки вже я знаходжусь тут. Розкажи, будь ласка, Сергій, я знаю, що ще була неділя української... Тиждень України в Вашингтоні. Тиждень України в Вашингтоні. Да. Що, про що це? Крім молитовного сніданку національного і українського, був тиждень України в Вашингтоні. Тобто всі ці дні були зустрічі на різних майданчиках, зустрічі з конгресменами, з сенаторами, з українською діаспорою, з благодійниками тут в Америці. У нас була потужна делегація з України, були народні депутати, були представники Офісу Президента, були представники місцевої влади, і мене запросили як капелана, волонтера, як депутата Дніпропетровської обласної ради. Мені підписали відрядження і... Наскільки я розумію, не так легко було навіть і приїхати з України, з Дніпра. Розкажи. Обстріли? Обстріли – це у нас вже, знаєте, у нас в Дніпрі іноді буває до п'яти, іноді сіми повітряних тривог. То навіть не всі могли депутати приїхати, бо хтось повинен залишитись з людьми. Ми повинні були, зі мною повинна бути команда, на яку очолював би голова обласної ради, заступник, ще там двоє депутатів. І всі цієї команди ми повинні бути тут. Після останнього потужного обстрілу Дніпра і області вони сказали, відмовились, і ми не можемо залишити область. Ситуація погіршується, але тебе підпишемо відрядження, і тому я ось тут для того, щоб в тому числі і шукати і партнерів, і гуманітарну підтримку, і нагадувати конгресменам на різних зустрічах, щоб не зупинялись допомагати Україні, щоб вони допомагали і могли підписати нам цей документ виділення коштів для України. А коли у вас були, ти казав, такі зустрічі на різних майданчиках, про що ти говориш американцям? Що ти їм показуєш? Ну, була виставка гуманітарного служіння, що ми робимо в Україні. Було представлене капеланське служіння. Отчет, можна сказати, якийсь? Ну, більше і отчет, звіт, і в тому разі і просто говорили. Бо деякі, знаєте, пройшов вже 2 роки війни. Воно якось забувається. І Україна вже не на перших шпальтах. Да? Про Україну вже так десь говорять іноді. А ми нагадуємо їм, друзі, іде війна, 21 століття, знищуються города і села. Гинуть люди, діти, цивільні люди на очах у всього світу, на очах у всього цивілізованого світу, людей, міст, селищ, сел. І ми доносили їм, кричали іноді, говорили, допоможіть, зупиніть війну, надайте гроші, зброю. І була така виставка, де мені була можливість показати фотографії одного з потужних ударів по місту Дніпру. Це твоє місто, так. Місто Дніпро. Це ось рік тому був потужний удар ракетний по 9-поверховому житловому будинку, в якому загинуло 46 людей. Десь, не пам'ятаю, 6 або 7 людей зникли, досі не знайде безвісті. І міська влада надала мені такі фотографії для того, щоб я мог представити, показати. Реальне життя в Україні сьогодні. Перші хвилини після ракетного удару, бачите, знищено 2 під'їзди будинку. Горять припарковані автівки, які там.
Ось, бачите, такі, ну, кадри жахливі, як з якогось фільму жахів. Ось, бачите. Був будинок і нема будинка. І нема будинка, і людей немає. Ось пошукові роботи, в яких приймали участь з перші хвилини, приймали участь цивільні люди. Позбігали всі, хто міг, розгрібали завали ці, створювали такі, знаєте, дуже багато техніки було. І потім були такі періоди, коли казали, замучіть всі, замовкали, відключали генератор, відключали, глушили автомобілі. І була тишина, щоб почути людей під завалами, де ще є люди. Сергій, що, яка реакція американських конгресменів? Вони реагують? І вони дивились мою виставку, два потужних якісь бізнесмени, по-моєму, наче вони були банкіри, подивились, я підняв очі для них, подивлюся, в них сльози на очах. Хотілося б, щоб не тільки сльози. Дякую, що ти розказав такий вступ. Шановні друзі, сьогодні Сергій Амелін, капілан, волонтер, депутат Дніпропетровської ради, керівник благодійного фонду «Об'єднані заради миру» сьогодні у нас на телебаченні. Сергій, не всі тебе ще знають. Розкажи, будь ласка, де ти народився, за твоїх батьків, за свою сім'ю? Да, народився в Харківській області, ось, і майже там трошечки, майже і не жив, а все дитинство пройшло в місті Дніпро. Угу. Да, батьки в мене досі живі, я дякую їм за виховання, вони теж відвідують церкву, ходять, слухають наше служіння онлайн, моляться за мене. А, ну, тоді, коли ще я був дитинцем, вони віруючі не були, за мене, моя бабця, вони за мене молились. Угу. Я пам'ятаю, ці мені 5-6 років, вона, була одна церква баптистська в місті, мене приводила туди, я запам'ятав на все життя. Битком набитий людьми молитовний будинок, не продохнуть, кондиціонерів не було. І отака і люди на вулиці стояли, були ще колонки. Отака була, ну, жажда до слова. Тоді ось такий період. В який час ти покаєшся? Скільки тобі років було? Да, 33 роки було, майже прийняв хрещення у 2020 році. І по сей день я в одній церкві. Ось ці вже 23 роки я знаходжусь. І служу, проповідую. Да, і... Господь готував тебе для служіння. Розкажи, будь ласка, яку духовну освіту ти вже отримав? Да, мені було дуже цікаво рухатись, сидіти на місці. Я почав так бути активним, я проповідував в церкви, я почав проводити якісь там відеосемінари чи по інграма, все. І всі казали, коли ж буде вже практика? Ну що, ми вчимося вже тут в церкві, оце, знаєте, як кажуть, солонка, плотно закрита соломка, оце ми іноді як церква так себе представляємо. Головне зберегти сіль. Зберегти, так, да, сіль, зона комфорту наша і все. Коли вже буде практика? Почалась війна, 14-й рік, і почалась практика. Господь, ми молились, і Господь побудив мене служити військовим, там, де біль, де страждання, де жахи війни, де поранені, госпіталя, перші добробати. Армія Госа Бола, боса, гола, нічого нема, одягу мало, форма, ліки, все ми допомагали так силами церков. Ось. Але до цього я ще перед війною Бог поклав на серце навчатися. Так, була мотивація. Я був на одній місіонерській конференції в Донецькому християнському університеті. І коли я там був на цій конференції, в мене щось відбулося, щось запалився я так. І я подумав, що я буду навчатись там. Я поступив і навчався з 2005 по 2010 рік. 5 років навчався, бакалавром богослов'я і церковного служіння. І закінчив, дипломувався. Більш того, я свій диплом, я його узаконив в Міністерство освіти і науки в Україні. І, тобто, мій диплом духовний, духовна освіта, він державного зразка. Тобто я можу десь працювати як вища освіта. Да. І це було дуже-дуже, згадую ті роки, навчання, це незабутній час, коли половина викладачів були іноземці з Америки, це були найкращі, там, можна сказати, зірки богослів'я у нас викладали, різні предмети, місіологія, там, брак і сім'я, інша, апологетика і все. Да, ось. Ну, і... Розкажи, будь ласка, я чекаю, що ти зараз перейдеш. Приїжджали капелани з Америки, вони вас теж щось вчили.
Це вже, так. Да. Це вже, коли вже почалась війна. А, це після 22-го? Після 14-го. 14-й рік. Ага. Я почав рухатись в служінні військовим. Коли угу. почалась війна, ми рахуємо, що війна почалась не в 22-му, а в 14-му році. Угу. А в 22-му так. це було повномасштабне вже вторгнення. Так і є, так. І ось потім ми почали навчатися в Києві на різних там майданчиках, богословських школах, проводили семінари, навчання, приїжджали американські фахівці, ага. капелани і ділились досвідом, навчали нас, посттравматичний синдром, моральна травма, як служити родинам загиблих, як бути ефективним, як працювати там, де біль, страждання, там, де війна. Що саме більше ти навчився американських капеланів? Ну, це був дуже класний досвід. Нас в цьому, ми ніколи не знали, що таке моральна травма, наприклад. Угу. ПТСР, понятно, стрес ти отримуєш там на ну, фронті. Розшифруй ПТСР, як це? Посттравматичний стресовий розлад. Тобто та людина, яка вернулася з війни? Яка вернулася з війни, майже... А може побачила війну, да? Побачила війну. Жила да, під час війни. Якийсь пережила стрес, на його очах щось відбулося. Або смерть людини, або все навколо горіло, він майже єдва вижив. Або, даже знаєте, може людина знаходиться під потужним артилерійським обстрілом, uh-huh. все це чути, бачити, і в нього це теж може вже бути ПТСР. Uh-huh. А моральна травма – це трошки інше. Це, дивіться, це коли, ну, Бог нас створив жити, не вбивати. Так. Коли людина натискає на курок, даже знищуючи ворога, да, ми створені по образу і подобі Божого. І у нас в серці, в душі відбувається рана, надлом. Відбувається, що ми, убиваючи людину, у нас оце воно, серце в душі відбувається такий, як, да, воно, це кровоточуща рана. Тобто забути людина це не може? Не може, так. Да. Сім треба працювати. Угу. Незалежно, віруюча людина або невіруюча, моральна травма може отримати кожен. Угу. Да. Тим більш віруючий може, бо він розуміє, угу. що ми створені жити, не вбивати. І цим треба працювати. В американській армії капелани навчили, вони казали, що у них так. Вони, коли виходять з зони бойових дій підрозділ, їх одразу додому не відправляють. Це дуже класно і правильно. У нас це, на нема жаль, куди відправляти. Нема куди відправляти так. в Україні. Тільки так, додому. Тільки зараз створюються всі ці інститути, реп-центри для них. Так от вони, коли виходячи з зони бойових дій, вони місяць, іноді два, знаходяться на базах на своїх, угу. де працюють з ними психологи. Капелани, інститут капеланства в Америці дуже йому вже багато років. Да? І з ними працюють, не відпускаючи додому. Їх стабілізують, реінтегрують в сім'ю, щоб вони вже прийшли, вже не було, бо часто, ви знаєте, бувають сварки. Да? Ну, багато фільмів де є про капеланських, про військових американських, де угу. він приходить. Війна з нього ще не вийшла. Він вже прийшов додому, в нього війна ще в голові. Він почав воювати вдома. І жахи, і... Ночі бувають. Дякую, що ти розказав. Да. Депутатська діяльність. Як ти вирішив піти і балотуватися у місцеві органи влади? Да, ну це вже був такий у нас, святкували ми в 2017 році, рік 500-річчя реформації. Угу. Був створений центральний оргкомітет Р-500, рух реформації в Києві. І ми, як на містах, були керівниками оргкомітету. Ми працювали по створенню таких потужних команд в кожній області, і ми міжконфесійних. Ми організовували перше свято подяки. Коли було святкували рік реформації, були різні заходи. Було президентом підписано наказ про сприяння влади. Це ще Порошенко, да, був? При Порошенка, міста і області, для того, щоб тобто сприяти і не заважати святкуванню релігійних організацій, церков, впровадженні різних заходів. Uh-huh. Тобто у нас був круглий стіл з мером міста, присвячений реформації і впливу її на Європу. Да? Uh-huh. Були різні там заходи, і виставка картин християнських, і свято подяки, і потужно відсвяткували на центральній площі у нас там в Дніпрі, і були різні гості. І сцена, міська влада всьому сприяла нам. І сцену надавали, і все. І потім були ще і святкування Різдва на центральній площі міста. Це ніколи так не робили ще в таких форматах, таких масштабах. Це ти ще не був депутатом, так? Ще ні, да. Оце ми так рухались. Це було 17, 18, 19 рік. Ми переросло вже в собор.
да, з центральним оргкомітетом в Києві, там Павло Унгурян, Олександр Валентинович Турчинов, керівники конфесій України, різних конфесій, вони очолювали цей оргкомітет, і ми працювали. Це була так, як єдина команда, працювали для впровадження, показати християнських цінностей. Так, це вже як рух такий переросло, да, святкування 500-річчя реформації. І ми, наступив 19 рок, і нас, активних християн, яких капеланів, волонтерів, ті, хто очолював цей оргкомітет, запропонували балотуватись. Кажуть, брати, якщо є можливість, моліться і заходьте в різні, можете від різних політичних партій. Головне, щоб ми з нашими християнськими цінностями могли впливати на різних, на різних, де ви буваєте, в різних моментах. І, по суті, я балотувався, і це просто Боже чудо. Знаєте, я не потратив жодної копійки на предвиборну кампанію. Братик один мене оплатив там рекламку, флаєра, там щось таке. Там. Небагато їх надрукували. І, ну, я не знаю, я просто називаю це Боже чудо. До речі, нас два християнина в обласній раді, два баптиста. Да? Нас двоє. Я думаю, це принцип, Бог по двоє послав. На 120 депутатів у нас двоє євангельських християнина, і ми дуже потужно працюємо. Поки двоє. Поки двоє, да. Які можливості в тебе з'являються, коли ти стаєш депутатом? Християнином. Християнин, так. Да. Перше, що ми хотіли зробити, коли я став депутатом, ми вже працювали над цим, проведення молитовного сніданку при обласній владі. Ми вже підготували програму, вже все працювало, вже було узгоджено з владою. Ага. Це було вперше, у нас такого ще не було. Ну, з мером ми проводили такі зустрічі молитовні, там дві до цього. А це ось ми так і вже готували на березень. І тут в лютому починається війна. Ми це все, звісно, все зупинено. Все. Потім я створив міжфракційне депутатське об'єднання, по прикладу, як в Верховній Раді, називається «За духовність, моральність і християнський шлях розвитку Дніпропетровщини». Створив його трошки, були там різні моменти, бо це ж, вона ж там, розумієте, ну, є і різні конфесії, і була, чому християнського шлях розвитку, а чому там не іншого. Питання було, що це у вас там за положення, так, боротьба з гендерною ідеологією, що це ви тут будете нам тут боротися, з чим, за чим це… Навіщо це потрібно? Були там різні нам така позиція, знаєте, протистояння. Трошки було, так? Да? Але ми створили, Господь допоміг, там вийшли в це міжфракційно об'єднання депутати різних конфесій, там, ну, їх небагато було, але хто розділяє, там, і з Батьківщини вийшли, зайшли, і різні там. І ми працювали, ось, вже було під тому, щоб впровадити християнську етику в школах. Над цим працювали. Поки ще нема. Є вже трошки, ну так воно, знаєте, так, епізодічно, кого йде, там багато залежить від самого директора школи, де. А потім працювали ми над тим, щоб я виступив на сесії обласної ради, відкрите моє звернення для провадження курсу. До речі, да. Ти допоможи мені, ти виступав де на сесії облради приводу викладання предмету основи сім'ї. Основи сім'ї. Це де було? Це було в Дніпропетровській обласній раді на сесії. Прямо я був виступ мій, він записаний, в мене є. Да, і це було виступ з приводу, я наводив аргументи, чому потрібно говорити про сім'ю. Я сказав одне ключове речення. Питання сім'ї сьогодні в Україні – це питання національної безпеки. Я привів статистику, скільки людей виїхало з України після війни, чи початку війни. Я провів статистику, який демографічна криза у нас зараз, скільки, який коефіцієнт народжуваності. І все це я так зробив, такий. І коли після мого виступу я все це розказав, що є такий курс «Основи сім'ї», який викладається вже в Тернопільській області, в школах вже потужно, і ще десь. Говорю, це потрібно. Потрібно навчати молодь, як створювати сім'ю, як жити разом, як прощати. Як любити, як, що можна, що не можна, як конфлікти вирішити, що заборонено. І все дуже гарно. Почули тебе, так? Да? Почули. І у грудні вже в Міністерстві освіти і науки було схвалено. Міністерством освіти і науки в Києві схвалено і завізіровано. Є гриф дозвіл на викладання цих курсів. Я думаю, по наступні вже місяці я повернаюся в Україну, будемо це вже допрацьовувати, дотискати. Я думаю, Дніпропетровщина буде з цим курсом основи сім'ї. Да.
Дуже дякую. Ми дуже надіємося, що наступний раз, коли ти прийдеш, ти вже розкажеш, вже працюємо в школах, християнські цінності. До речі, у нас у депутатів немає заробітної плати, місцевих органів власті, да? У депутатів немає зарплати, ми там теж працюємо як волонтери. Як, та ну, що ж це ви так? Господь благословляє. Де можна можливість да, зайти, ви заходите, навіть якщо це волонтерство, але да. Якщо це у таких масштабах міста, області, якщо це в масштабах, слухайте, сотні тисяч людей впливу, ми віримо, що Бог з другої сторони відповість на ваші потребні нужди. А скажи, будь ласка, яке зараз життя в Україні? Оце те фото, яке ти показав. Навіть сьогодні перед програмою ти кажеш, давайте ми згадаємо в молитві, Дніпро зараз красне, зараз бомбардують. Яка Україна? Ви розумієте, да, що ви зустрічаєте людину і може це бути перший і останній раз? Розкажи. Да, на жаль, нас може бути до 5, іноді 7 повітряних тривог за сутки. Оце таке може бути кожен день? Оце таке може бути кожен день. Так, да, є ПВО, звісно, але... На жаль, Росія використовує різні нові, схеми, нові, да, потужні ракети, шахеди, дрони. Знаєте, це зло треба зупиняти разом всім світом. Тобто, ну, і Господь, як християнам, нам говорив, щоб ми називали зло злом. Да. Дякую. Розкажи, будь ласка, твій шлях до капеланського служіння. Так, да. Капеланське служіння, як вже почав розказувати, почалося з 2014 року, семінари, навчання, відвідування госпіталів, підрозділів. І це воно було, знаєте, паралельно з гуманітарним служінням. Ось ми там приїжджали до хлопців, служили, зі мною часто гітара, якісь нові завіти, християнська література і підтримка якась. Продукти, харчі, там медицина привозили багато, і ще зараз привозимо. Смаколики, фрукти, тобто все, вітаміни, ось, да. І ми почали це активно служити, і були дуже гарні стосунки з керівництвом деяких підрозділів, де нас запрошували, ще приїжджаєте, да. І... Ну, звісно, вони ж розуміють, да. Що ви дуже допомагаєте, і... щиро допомагаєте. Да, да, да. І з 2017 року по 2019 я був на 3 ротаціях у підрозділах морської піхоти. Це 36-та бригада, 501-й батальйон морської піхоти в районі там на передовій. Я був по наказу Генштабу, так короткострокові були такі ротаційні заїзди туди, де ми офіційно могли працювати. Я запам'ятав, що майже саме близька позиція, де ми були до ворога, це 300 метрів. Це ось широке нам, буквально нам була можливість, нас включає бойове розпорядження, і нас включали як майже цивільних людей, неофіційних, мене ще не на посадах, а включали, був дозвіл, ми працювали з підрозділом на самих нулях, майже з гітарою на одному плечі, на другому плечі рюкзачок з новими завітами, з молотованими карточками, якісь там смаколики, і от від позиції до позиції ми планували свій день, тиждень, і проходили з хлопцями, спілкувались, їм співали, підтримували. Дякую. Ти знаєш, я так теж згадував про волонтерів-капеланів. Біблія, молитва і гітара – краща зброя капелана. Я знаю, що ти співаєш для них. Я ось сьогодні гітару приніс, я дуже надіюсь, вона буде гарно. Можеш заграти? Яку пісню ти хотів би? Ту, що ти солдатам співаєш? Ну, різні пісні співаємо, але одна із пісень – це пісня про друзів. Вона нагадує про те, що ну, дуже важливо цінувати один одного, відчувати плече, всі ми різні, вибачати один одного, цінувати дружбою. І от якраз ця пісня. Бери, будь ласка, гітару, дуже приємно, дякую. Що ти згодився ще заспівати. Знай ціну і дружбі ворожнечі, і судом поспішним не гріши. Гнів на друга часом недоречний, поривати дружбу не спіши. Якщо друг твій десь порячився і тебе образить не хотів, провинився друг і повинився, ти йому не поминай гріхів. Друже мій, дивись на все спокійно,
Розрізняй велике і дрібне. Скільки я в житті покинув друзів, скільки покинуло мене. Люди, ми старіємо в напрузі, не такі веселі, як раніше. Часто ми своїх втрачаємо друзів, а знаходимо їх усе трудніш. Коли вірний кінь поранив ногу, раптом спотикнувся і потім знов. Не вини його, вини дорогу, і коня мінять не поспішай. І тепер я всіх вас прагну бачить, хто любив мене у добрі дні. Всіх, кому колись я не пробачив, всі, хто не пробачили мені. Я прошу вас в радості і в тузі, не втрачайте, люди, доброти. На землі не так багато друзів, необхідно друзів берегти. Щиро дякуємо. Сергій Амелін сьогодні у нас в гостях, капелан, волонтер, депутат Дніпропетровської ради, керівник благодійної фонду «Об'єднані заради миру». Сергій, я ще хочу, щоб ти розказав про капеланство. Хто такі взагалі капелани? Ну, капелан – це представник церкви, який працює не в самої церкви, а це зовнішня місія. Угу. Це теж саме місіонер, який працює в нашому випадку з військовими в підрозділах різних силових структур, Збройних сил України і інших, для того, щоб для морально-психологічної духовної підтримки, для задоволення релігійних потреб, для душпастерської опіки. Угу. Ось. І є закон, 2 роки тому був прийнятий закон про капеланську службу, і нас зараз в Україні 2 формати капеланського служіння. Перше, це капелани, вже, які є, вже працюють на контракті офіційно, як військовослужбовці, офіцерська посада. Це вже вони працюють в підрозділах, вони знаходяться там постійно, на передовій, або ну, не на передовій, десь в інших. Друга лінія, може бути, в інших містах на ППД і працюють там. Да? Уже в них там на зарплаті вони, ну, повністю як військовослужбовці. А другий формат – це капелан-волонтер, це як ми. У нас дуже потужна команда в Україні, у нас була ось у січні майже перед виїздом сюди зібрання в Київській богословській семінарії, у нас збори, ми кожен півроку проводимо збори. Угу. Теж навчання, досконалення, досвід опиту, сумісні молитви, ми постійно навчаємось. І у нас десь вже було 120-130 капеланів-волонтерів, це пастора, діякона, які одягнули форму або одягають її, коли їдуть до військових, щоб бути, як вони, і у нас девіз такий – бути поруч. Бути поруч. Бути поруч. Іноді просто бути поруч. Достатньо бути поруч, щоб являти там Бога, являти Ісуса Христа. Там, де Бога нема, навіть, кажуть, здається, являти Бога. І дуже-дуже багато свідчень, коли хлопці кажуть, дякую, що ви тут. Ми так цінимо вашу підтримку. Ви не виявляєте, що ми комусь потрібні. Дякую, що ви з нами. Просто присутність. Когось обняти. Когось вислухати, це надважливо іноді вислухати. Один мені каже, не раз уже чув, а ви справжні священники, а чого? А мені ніхто 40 хвилин так не слухав, як ви. Ви не перебиваючи, я навіть там погані слова використовував, а ви слухали. Слухали, помолились, підтримали. Да. До речі, у мене є багато однокласників, які зараз в окопах, і вони кажуть, Гена, ти знаєш, нам кажуть, всі ми помремо, але як помремо, це інша річ. Хтось помре героєм, хтось помре позором. І дійсно, як ми помремо? Про що ви говорите з солдатами? Знаєте, тут важливо бути, відчувати, ну, як сказати, або ну, голос Духа Святого, або відчувати внутрішнє таке, в нас є, як, ну, можна сказати, або інтуїція, або Дух Святий, Господь, коли він нам говорить, от зараз цьому хлопцю, от зараз йому потрібно за хвилину розказати Євангеліє. А з цим, ти з ним ще будеш день-два, от ти можеш з ним працювати, обняти. Тобто до кого підійти першого? Так. І це важливо от, мати оцей зв'язок тісний з Господом, щоб, ну, а це в нас, ми відчуваємо особливу присутність
Бога там на передовій. Коли ми їдемо туди, Бог дає мир, забирає страх якийсь, відчай, бо ми їдемо, у нас одна ціль. Явити Бога, розказати про Ісуса Христа, про надію, про життя вічне. Дякую. Я дуже хочу ще спитати, що ти приніс сьогодні показати для нас? Це я приніс показати ті інструменти, з якими ми працюємо. Звісно, це вічна Євангелія, нові завіти, якими їх уже тисячі роздали на передовій, в госпіталях. А чого пишеться на одній новий заповіт, а на другий завіт? Це вже це Гедіоновське, а це Українське біблійне товариство. Як перевели? Як мені розказали, що правильніше, здається, правильніше завіт, бо заповіт це як завіщання. А завіт це більш правильніше переклад. Дякую. Що ще? Да. І у нас є такі молитовні картки. Це ви кожному солдату передаєте? Да. Оці молитовні картки по розміру як банківська картка, вона непромокаєма. Вона дуже зручна. З одного боку тут молитва «Отче наш», з іншого боку тут молитва воїна, тобто молитва каяття, як примиритись з Богом надскладну ситуацію. І ми їм, коли даримо, ми розповідаємо, хлопці, це для вас не просто як амулет, поклали, що вас Господь береже, ні. Потрібно вірити. Тобто, коли солдат вмирає, він може прочитати і промовити цю молитву каяття так, і бути спасеним? Так. Ще. Ну, і ще такий формат молитовників, в яких є тут і молитва теж «Отче наш», і деякі псалми, і різні приклади молитов. Коли ти поранений, коли є загроза життя, коли ти втомлений, коли ти відчуваєш страх. І на всі випадки, да, отакі теж. Ще у нас є такий брошурка, така «Перемога стрес». Вона розроблена по прикладу американських брошур «Як на війні». З Божою допомогою, з допомогою Слова Божого можна пройти оцей стрес. Як тут є деякі приклади з віршики з Писання, з Біблії. Хто довго знаходиться під тиском стресу, хто виснажений, коли хвилини небезпеки. Тут як з Божою допомогою пройти цей стрес. І бути залишитись людиною. Да. Навіть будучи воякою, залишитись людиною, коли ти в нелюдських умовах. Такі шеврончики. Хлопці їх дуже люблять. Перший шеврончик, вони їх цепляють одразу і вважають, що це дуже важливо на фронті. Ісус Христос, мій Господь. Мій Господь. Такий шеврончик, да. У нас дуже багато, замовляємо. Це американці вам показали такі приклади? Я вже не пам'ятаю, звідки це пішло, але це ось вже активно пішло після повномасштабного вторгнення. У нас такі. А це як розказати Євангеліє за одну хвилину. Це чотири, на цьому шеврончику можна побачити чотири символи, чотири знаки. Перше – це серце, знак розділення, хрест і знак питання. Тобто, тут ми бачимо, Бог полюбив світ, людину, але знак розділення, гріх розділив людину з Богом. Але є вирішення цього питання, як мати мир з Богом, як прийти до Господа, як мати прощення. Це Ісус Христос, це хрест. 2000 років Він помер і воскрес за наші гріхи. Це Євангеліє, сама суть, саме головне. І знак питання до тебе, воїн, до тебе, брате, твоя відповідь на це. На Євангеліє, на Божу благодать, на Божу любов. Де ти? Дякуємо. А ти футболочку приніс, прапор приніс? Так, да, це легендарні футболки. Чим вони легендарні? Ці футболки ми роздали їх уже, знаєте, теж сотні, коли ми їздили на Маріупольський напрямок служити морським піхотинцям. Це до повномасштабного вторгнення. Ми служили підрозділом, як вже казав, служили підрозділом морської піхоти. І були такі короткострокові поїздки, там на 2-3 дні. У мене знайомі там командування, ми зв'язувалися з ними, наша команда була 7-8 людей. Ми виїжджали, брали ці футболки, носки. Один рон американець, друг мій, він замовляв ці футболки, друкували в Америці з написом, текстом з Біблії, і ми роздавали. І був один такий випадок, я дивлюсь телебачення, вже ось війна почалась. Да. І інтерв'ю, одна мати одного хлопця, воїна-морпіха, каже, він був на острові Зміїни, він в полоні. Але зараз очікуємо, буде обмін, ми віримо, що Господь його збереже. І дивлюсь, біля неї це фотографія сина і лежить ця футболочка. Я думаю, слава Богу, їх дуже багато ми роздали, і що хоч навіть там, хоч Слово Боже, там
Вони для них це було дуже. Ви не тільки попроповідували, ви ще залишили якусь атрибутику, яка людині буде нагадувати, так, що так, Бог чує, що Бог милий, що Бог ще може спасти душу. Прапор. Да, цей прапор ми привезли. Ось ми були у військових, і військові попідписували нам цей прапор. Для американців підписали? Для американців, з добрими побажаннями. З великою вдячністю американському народу за підтримку нашої країни в боротьбі за нашу державні свободу. Волонтери лікарні Мечникова Дніпро. Да, це волонтери з лікарі? Це волонтери і військові підписали, да. Це Мечникова, це головна така лікарня, де надважкі поранені надходять туди, де у нас там вже тисячі їх пройшли. Чердяк, дуже приємно. Там, де вам пишуть F-16, дайте хаймерси. Треба хаймерси, треба. Так. Ми дійсно віримо, що американці не тільки підписали договір за підтримку, а вони і будуть підтримувати Україну. Тому що так, знаєте, а де ж тоді справедливість, що сказали, ми вам будемо допомагати, а зараз трохи не так-то все легко. Да. Розкажи, будь ласка, з якою категорією людей ти працюєш особисто? Ну, це солдати. Солдати військові. А ті, які вертаються у шпиталь, поранені військові, поранені, які воюють і зараз, і також дружини військових. Сім'ї військових. Сім'ї, родини загиблих воїнів. Про що ти говориш з сім'ями? Ну, це одне із надскладних служінь. Це іноді просто можна обняти, поплакати. Це найкраще виходить у дівчат наших, які можуть з ними. Дівчата більше працюють з сім'ями? Дівчата з дівчиною може краще розуміти один одного, там щось розказати, обнятись, поплакати. І ми з ними, ми їм служимо. Ну, а підтримку? Просто питаємось допомогти, привозимо гуманітарну допомогу, продуктові набори, діткам даємо, там в ролику, на фотографіях у мене є, було, я показував діткам подарунки від сумки Самарянина дитячі. До речі, продукти. Хто вам з продуктами допомагає? З продуктами нам допомагають різні організації. Одна з них – це сумка Самарянина. Це велика потужна організація тут зі штабом, основним офісом в Америці у вас. Ось, з ними працюємо. Також там є деякі Менонітські церкви, там нам передають ці продуктові набори. І ви вже їх збираєте? У вас склад є? Збираємо, так. Да. У нас, ми в 2015 році створили нашу благодійну організацію. Угу, угу. Силами церков, така у нас християнська благодійна організація, називається «Об'єднані заради миру». Ось, я як керівник цієї організації, і ми через цю організацію за цей період розмитнили деякі контейнери з Америки, з медициною. У 16-му році це було потужний зі штату Вашингтон. Контейнер майже там оцінили його щось на 800 тисяч доларів з обладнанням медичним, з ліжками, з усіма там для ортопедії, там різні засоби, і пілки там різні, і там дрелі, і все, що там, не знаю, там такі там офіцери, коли доставали це, розпаковували, у них очі такі були, що ми такого не бачили, те, що нам потрібно там для складних операцій на кістках, там на травматологію. Хто ж пожертвував? Да, і це завдяки було, да, передано нашому почесному консулу в штаті Вашингтон Валерію Голобородько. Це теж мій друг. Знаємо його, так? Да, мій друг, і це він, за його сприяння. І інші були контейнери. І це фонд наш благодійний, знає організація, як можливість, як один з інструментів служити. Бо якщо ми там десь прийдемо, скажемо, там ми ось гарні хлопці. Прийшли хоч тільки за вас помолитися. Треба щось і принести. І помолитися, і принести, і не забувати їх і далі. Це ж не один візит тільки до цієї людини. Сам останній контейнер ми перед в січні, перед повномасштабним вторгненням, 2 роки тому, ми отримали з Америки, там було 16 функціональних ліжок. Ціна кожної десь було 100-120 тисяч гривень оцінена. І ми передали на лікарні, там 6 грудня, по-моєму, 4, там, де і військові, там на реанімаційні відділення, ці інше медобладнання там передали. Ось. І до речі, звертаюся, якщо, друзі, у вас є якісь можливості послужити нам, в Дніпрі лікарні багато заповнені пораненими. Не вистачає простих перев'язки, там, кровозупиняючі засоби для, там, на стаб-пунктах. Не вистачає іноді навіть просто футболочки, труси, де хлопці передягають, ту форму стару, грязну викидають, а навіть щось передягнути. Все потрібно. І турнікети на фронті потрібно. Якщо є можливість, допоможіть Дніпру, у нас прифронтова область, будемо дуже вдячні, да, за підтримку гуманітарну.
наш край. І у нас є склад гуманітарний, який ми орендуємо. 9 тисяч гривень – це десь, наверное, $230-240 в місяць ми платимо. Постійно шукаємо ці кошти, десь там знайшли якийсь період, декілька місяців, потім ще знов шукаємо. Хтось відкликається. От, теж будемо вдячні за підтримку, якщо Господь когось розположе. На цьому складі ми теж розфасовуємо продукти, зберігаємо їх, видаємо і розвозимо, там утримуємо. Ось. Цей склад, ви більше людей з церкви вашої підтримує, допомагає вам волонтери? Да, іноді отак от десь знаходимо, вони там якісь місцеві бізнесмени, там ще брати можуть. А хтось може з Америки підтримати і так далі, так? Да, з Америки. Ти як координати, де вас шукати, в соцмережах, де розкажи, будь ласка. В соцмережах, в Фейсбуці можна так і задати, об'єднані заради миру, знайти сторінку нашого фонду. А мене можна знайти, написати мені в месенджері, теж в Фейсбуці, Амелін Сергій, місто Дніпро, можна знайти, там списатись. Є мій телефон український, плюс 38-050-955-36-15. Це я на брошурці є, на брошурці, в цьому телефоні я і в Телеграм, і в WhatsApp, Viber, тобто можна знайти, якщо. Да. Я ще буду в Америці до 26-го. Трошки відпочити потрібно, у друзів, 26-го вже вилітаю з Сіетлу. Трошки треба набратися сил, перезагрузитись і знову... Ну, хто не спіє до цієї дати, то можна ж тебе у Фейсбуці набрати. Так. Сергій Амелін, Дніпро, і це прочитати більше і так далі. Дякую, що ти розказав. Дивлюся на наш час, у нас ще є трохи часу. Да. Розкажи. Да. Ну, основне служіння, хотів пару слів сказати про служіння наше, ще трошки за останні ці ось роки, два роки. Будь ласка. У нас в нашій церкві в Дніпрі десь понад 200 переселенців, які відвідують нашу церкву. Уже створена окрема група. Вони ходять по суботам, і пастор з Бахмута Василь Юрійович займається з ними. Я йому допомагаю іноді, беру гітару, проповідую цим людям, співаю і привожу продуктові набори. Ми їм служимо. Оцим переселенцям, люди, які лишились без нічого. Виїхали, в чим були, кажуть, залишили все. Вони в Дніпрі. З яких областей? Майже, ну, більшість з них Донецька область. Це, як я кажу, Бахмут, деякі з них, да. Ось, вони знайшли притулочок в нашій церкві, служимо їм. Служимо, да, як я вже казав, дом загиблих воїнів і служимо в пунктах стабілізації. Що таке пункт стабілізації? Це прифронтовий госпіталь. Який медичний заклад майже не дуже далеко від фронту, куди надходять перші поранені, контужені хлопці, їх привозять, витягують з поля бою бойові медики і привозять для їхніх стабілізації, для їх там вже там роблять або операції і зразу ж передають, стабілізують і передають, евакуюють в тилові госпіталя. Okay. Ось. І я це служіння, оце активне, ми почали рік тому в місті Бахмут. Це були найстрашніші хвилини, моменти нашого служіння. Там уже рік тому вже там все знищувалось, все літало, вибухи. І в цих умовах ми приїжджаємо, як правило, на 5-7 днів на ротаційній основі. У нас там декілька команд в Україні. Хмельниччина, Житомирщина, Рівне, Волинь, Дніпро. У нас, і ми один одного міняємо, є графік. Ми виїжджаємо туди і працюємо. Втомлюються лікарі, медики бойові, да? Вони там по півроку, по 7-8 місяців, їм теж потрібна підтримка. Одні кажуть, дівчина, дякую за ваш труд, що ви тут хлопців врятуєте. А вона, дивлюся в нього очі, вона заплакала, каже, мені ніхто ніколи не дякував тут. Да. І ну, різні випадки, багато історій різних чути від хлопців, там, але ми привозимо туди. З нами, як правило, це наш такий вже рік, ми служимо в цьому форматі. У кожній команді, майже в кожній, є кава-машина. Ми купили собі кава-машину, купуємо класну каву. Ми купуємо найкращі фрукти, вітаміни і смаколики, випічку. Є там, знаєте, такі випічка, що там тісто от стока, а начинки там десь може щось, а ми навпаки беремо. От стока мака, там штруділя таке є, знаєте, з ізюмом, беремо їх і там і заварні, Наполеон, різні всякі дуже класні речі, і їх там годуємо, пригощаємо кавою, когось обняти, когось вислухати, з'являються стосунки, і медики там постійно. Ми так це підтримка дуже сильна, дуже сильна підтримка. Це, я думаю, нема такого, дивіться, ні в кого, наверное, ні в одній державі світу нема такого формату, щоб нас отак майже пускали, майже близько до зони бойових дій, на волонтерських засадах, щоб нас так пускали, і ми там працювали.
Це просто божемилість. І це ще раз можливість проповідувати людям, хлопцям там про надію, що є Бог, Він все контролює. Про Ісуса Христа, ми говоримо про спасіння. Може, потрібно комусь швидко, швидко розказати, покаятися, за когось помолитись, перемиритись з Богом, направити. Звісно, ми не каємо хлопців, ми тільки пропонуємо, ми їм не нав'язуємо. Ми їм розповідаємо, ми знаходимось поруч, і обнімаємо, слухаємо і знаходимось поруч. Ось. Був один такий випадок, коли мене запросили в підрозділ Національної гвардії, там в одну з зон бойових дій, попрацювати хлопцями, командування запросили, кажуть, дуже багато втрати, хлопці трошки приунили, говорять, треба їх підтримати. Я теж взяв гітару, служив їх там декілька днів, з ними жив там прямо, це друга лінія, вони там мінялись. І був такий випадок, що коли ми вже пішли, коротенька проповідь була хлопцям, там дуже багато не потрібно, і часу нема, і співали, а потім хлопці, давайте за вас помолюсь, щоб Господь благословив. І в мене такий, знаєте, я запам'ятав на все життя, такий внутрішній голос. Помолись молитвою каяття, запропонуй молитву каяття. Такий, знаєте, настойчивий такий. Я говорю, друзі, давайте зараз схилимо наші голови. У кого є бажання? Можете про себе, можете повторюйте за мною вслух оцю молитву каяття. Це молитва примирення з Богом. Ми не знаємо, що будемо завтра, да? Але важливо, щоб мати спасіння і життя вічне. Примиритись з Богом. Повторюйте за мною. І вони всі там на фотографіях в церкві показував, всі склонили голови, всі погодились, дуже сприйняли мої всі промови. І потім наступний день вони вже всі в снаряженні, вони вже в касках, в броніках, зі зброєю, вже ось готові вийти вже. Я говорю, вже зібрались в коридорчику, там старий заброшений будинок був такий, я кажу, хлопці, давайте з вас помолю ще раз. І там прочитав 90-й псалом, нагадав їм, помолився, і все, вони поїхали. Я уїхав в Дніпро, і через дня три пишу командіру, як справи, як хлопці. Тому хлопцю, офіцеру, який мене запросив, він мені відповідає, ніяк, і все. Все погано. Потім ще, що трапилося, все погано, так. Да. Ну, а потім я позвонив там капітану, Роман його звати, кажу, що у вас? Та, говорить, накрили там так, що часті з них, із тих хлопців, з ким ти був, вже їх нема. Їх нема. Це 200, 200, часть 300. Він показав на фотках, хто загинув. І тоді я зрозумів, як важливо мати оцей, знаєте, зв'язок з Богом. І коли Господь тобі каже, роби, щоб ти зробив. Щоб ти заробив. І я думаю, що ті, хто молились, хто почули спасіння, в останній момент вони могли і звернутися до Бога, і покаятися. Сергій, дуже вам дякуємо за ваше служіння, за те, що навіть коли йде війна, коли смерть ходить поруч, ви маєте таке служіння молитися, спілкуватися з солдатами, які боронять свою землю, які захищають свої сім'ї, своїх дружин, своїх дітей від ворога, який прийшов просто знищити Україну, знищити наших людей. Не завжди так буде. Ми віримо, що Бог дасть перемогу, тому що наш Бог, Він Бог сирот і вдів, а не Бог тих, хто робить людей сиротами і вдов. У мене є така ще коротенький бліц, як кажуть в кінці, якщо можеш, відповідай коротко, десь, не знаю, менше хвилинки. Маючи таке служіння, ти розумієш, що колись воно може бути одного останній раз. А чи є в тебе якісь правила в житті, чи якийсь девіз в житті? Ти ж розумієш, що кожна подорож туди на лінію фронту може бути останньою. Чи є в тебе правило, девіз, чи живи, працюй, поки можеш? Я не знаю. Я перше хочу сказати, кожен раз, коли ми туди виїжджаємо, це словами не передати. Ти відчуваєш, перебуваючи там, ти відчуваєш особливу присутність Бога. Особливу, от по-особливому ти знаєш, що якщо ти їдеш, то раді Ісуса Христа, раді великого доручення, щоб донести хлопцям надію і план Сергій, спасіння. І смерть дихає в спину, да, і Бог з тобою. Да, і то відчувається оце. Бо ми не просто ж так приїхали там щось роздати раді гуманітарки чи щось. Ні. Наша ціль – це життя вічне, це дати хлопцям надію, помолитися за них, щоб вони покаялись. І тут ми розуміємо, що це є Божа воля. Коли ти розумієш, що є Божа воля і Божий захист, ти на правому шляху.
Коли повертаємось назад звідти, ми, я вам скажу, це таке відчуття внутрішнього задоволення, відчуття радості, що ти виконав свою місію. І кожен раз це і знову тягне туди, і знову потім ще, і знову тягне до хлопців. Спасені душі і там можливість, що проповідувати, може, остання проповідь в їхньому житті, і в тебе така є можливість, і ти на це йдеш. Да. Хорошо. Да. На краще побажання, яке ти почув від своїх, не знаю, друзів або від солдатів? Побажання в нашу адресу? Да. Ну, дякуємо, що ви тут. Переїжджайте ще. Колись ми приїхали на один стаб-пункт в Лімані, я був там першопроходцем, ми відкрили там цей стабік, перша наша команда з Дніпра, зразу сприйняли всі в штики, там, хто ви капелани, там, у нас та не потрібно, у нас все нормально, там, у нас все тут, кава у нас є, ваша не надо кава, от, все тут, так два дні було, так трошки, знаєте, так сприймало нас. Не, та. А потім, коли вже уїжджали, обнімались і хірурги, і лікарі, там хто, і обнімались, і казали, що коли ще приїдете. Да. Але незважаючи, війна змінює людей. Деякі, хто приходить до Бога, є такі, що, знаєте, вони ожесточаються. Да. І... До речі, вибач, є категорія віруючих, які перестали ходити в церкву. Вони два роки українці моляться. І є церква, які нон-стап, днем і ночі є така естафета, що одні за другим моляться. І є ті люди, які образилися, Боже, за що? Ми скільки молимося? Молитва не зупиняється. І ти, як вроді небо закрите. І перестали ходити в церкву. Я розумію, наскільки складно це ще з невіруючими. Це віруючі вже образилися, а як невіруючі. Що б ти хотів би сказати людям, які підтримують війну? Ну, це все воля Божа, це все Господь. Які... Ну, так, да, це Господь вбиває, да. Це Господь розрішив, це останній час, смиріться, здайтеся, ручки підніміть. Я не розділяю таку позицію. Знаєте, є там стара така єврейська мудрість, спасши одну життя, спас весь світ. Угу. І наша місія – не бути осторонь. Я це вірю, що місія церкви – це на складні часи працювати, допомагати, лікувати, підтримувати, проповідувати, разом плакати, обіймати. І люди, які так роблять, відгороджуються. Я думаю, це не зовсім така правильна біблійна позиція. Бог нас привів у цей світ не випадково. І в цьому місті, в цьому Україні ми не випадково. Значить, є якийсь Божий план. Бог, і ми знаємо, що Бог це контролює, Він допускає. Але цей час для церкви, це наша місія вийти із зон комфорту і бути там, де надскладно. Там, де смерть, там, де для підтримки. Був такий випадок на фронті, помирав один воїн, поранений важко. До нього підійшов медик і каже, давай я тебе розкажу про Ісуса, брата. Він каже, стоп, ні, дай мені зігрітись, укрий мене, мені дуже холодно. Він зняв свій одяг, укрив його і каже, Господь тебе любить. Він каже, стоп, стоп, я дуже хочу пити, дай мені пити, я вже тут поранений. Він його напоїв і каже, давай я за тебе помолюсь. Він каже, дай мені поїсти, я дуже голодний. Коли він його вкрив, коли він його напоїв і нагодував, потім цей воїн каже, розказуй про Ісуса. Тепер розказуй. Яку ти бачиш Україну після війни? Ну, Україна... Віруючі зміняться, невіруючі да. також? Думаю, так. Да. Ми це віримо, ми молимося, що Господь зупинить це зло. І буде перемога. Ми над цим працюємо. У нас є дуже така молотовна група, знаєте, в скайпі, ще з початку ковіда. 6, іноді там доєднується 7 людей. Кожен день, в 7 вечора, збираються в скайпі на молитву за один одного, за церкву і за Україну. Кожен день. Я кажу, я до них приєднуюсь, коли в Україні, ось, да, приєднуюсь для молитви, коротенька проповідь. І де там веде братик один наш, емігрант, вже в Америці багато років живе, у Флориді. І кожен день, представте, і я думаю, я кажу, друзі, знаєте, може Дніпро або наша область, або Україна тримається на, от ваш, на ваших молитвах. Ні, ну, дякую, що ти так сказав. Але ми хочемо подякувати всім небайдужим, і це і українці, і не тільки українці. Багато людей, які мають здравий смисл, як кажуть,
Да. І вони не українці, але вони розуміють, що це горе, що так не треба. Да. І багато є добрих і гарних людей з інших країн, які зараз підтримують, які жертвують, які роблять. Дуже дякуємо кожному, хто небайдужий. Дуже дякуємо той, хто за життя, за сім'ї, за те, щоб Україна суверенна залишалась суверенною країною. Що для тебе щастя і що для тебе зміст життя? Ну, це бути в мирі з Богом, виховувати дітей, мати родину, поважати один одного, вміти вибачати, прощати. І коли ми в добрих, гарних стосунках з Богом і з одним одним, то це саме найкраще, що може бути. Колись один проповідник сказав перед своєю смертю таке там побажання: любіть один одного, підтримуйте один одного, майте мир з Богом і з ближнім. Це саме головне, а остальне все це. Візьми в руки гітару, будь ласка. Шановні друзі, Сергій Амелін, капелан, волонтер, депутат Дніпропетровської ради, керівник благодійного фонду «Об'єднані заради миру». Знайдіть його в соціальних мережах, будь ласка, чи Facebook, чи просто, ну, я думаю, що знайдете, або мені напишете, мене теж можете знайти, я передам, якщо ви хочете поспілкуватися, або більше інформації. Заспівай, будь ласка, у нас одна хвилинка. Добре. Я дякую за те, що ти прийшов, розказав з перших, як кажуть, уст, те, що ти бачиш, те, що ти сьогодні маєш служіння в Україні, і яке воно. Будь ласка. До тебе, Боже, руки я здіймаю, твоє в молитві згадую ім'я. Бо в серці я любов незмінну маю, і світлою стає душа моя, і світлою стає душа моя. Помолюся тихо, словом не лукавим, що по світу лихо більше не блукав.